Аллилуйя! Сьогодні Грації 15 років. Це серйозний ювілей. Тому сьогодні ми будемо щиро від усієї душі вітати батьків, дітей та викладачів цього чудового ансамблю, який продовж 15 років дарує нам своє мистецтво. Деш, так цікаво, я нещодавно переглянула у словнику значення слова «грація». Цікаво, і що ж ви в ньому прочитали? Це визначення розставило всі крапки. І я зрозуміла, чому саме так назвали колектив свій керівники цього ансамблю. Тому що Грація в давньоримській міфології була богинею краси і витонченості. Грація – це краса, принадність, витонченість. Ці всі чудові слова про наш колектив. У цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас вітаємо, добра і щастя вам бажаємо. Хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя у путі, хай світла, радісна дорога щасливо стелиться в житті. Бажаємо світлої радості й сили, ласкавої долі, добра і тепла. Щоб ласку вам слало небесне світило, здоров'ям наповнила рідна земля. Вітаємо на сцені танець вальс «Фантазія». Зустрічаємо! Stars.
Наші оплески! Кращим, ніж поєднання українських танців, дівочої краси і таланту. Зустрічаємо на сцені старшу групу та випускників колективу «Греція» танець «Калинонька». Thank you.
ще ваші оплески цим чудовим дівчатам, які сьогодні теж святкують свій ювілей. Даш, скажи, будь ласка, а ти любиш день народження? Так, звичайно, люблю. Мені, не як для мене, це дуже веселе свято, яке я провожу з родиною. Я теж люблю це свято. Знаєш, за що? За те, що мені дарують, дуже-дуже багато подарунків. А ти за що любиш? А я люблю, бо мені мама пече найулюбленіший мій пиріг. А ще я люблю день народження за те, що до мене приходить гості дуже багато друзів та гостей. Звісно, наш ювілей зібрав повен зал шанувальників. І батьки, і діти, і студенти, і випускники, і просто друзі колективу. А також почесні гості, яким ми завдячимо підтримкою та допомогою. Дійсно, гостей наше свято скликало чимало, тож давайте вітати їх гучними оплесками. Вітаємо надзвичайного та повноважного посла Палестини в Україні, доктора Мохаммеда Аль-Асада, ваші оплески. Вітаємо оплесками керуючого справами виконавчого комітету Бориспільської міської ради Людмилу Леонідівну Передарей. Президента Міжнародного благодійного фонду «Соняшник» Аллу Борисівну Горбунову. Головного редактора журналу «Отдих і бізнес» Олександра Дорошенка. Також вітаємо у нас в гостях начальника відділу внутрішньої політики Бориспільської міської ради Тамару Васильівну Петрушу та голову профсоюзного комітету управління освіти та науки Бориспільської міської ради Нікітко Тамару Віталіївну. У нашій залі присутня Мірошник Ольга Олексіївна, яка протягом 29 років очолювала наш творчий заклад, будинок дитячої та юнацької творчості, а також педагогічний колектив закладу. А також давайте дітей, батьків та викладачів, які сьогодні святкують разом з нами. Добрий день, Наталія Васильівна, Людмила Леонідівна і все коллектив, грації, родители, все присутствующие, разрешите мне сначала поздравить вас с святой праздники, и не только для вас, и для всего мира, Христос воскресе. И вы знаете, 15 лет – это не только в истории грации, это в истории Украины. Это история, которой сегодняшний день я сам горжусь, потому что благодаря грации, благодаря нашей Алла Борисовна могли, конечно, не только Палестина познакомиться с культурой Украины, но и весь мир. Я вам благодарен за то, что вы были у нас, и за то, что вы показали, доказали достоинство культуры Украины во всему миру. Я желаю вам удачи, и позвольте мне подарить вас скромный приз от детей Палестины и вашим детям. Спасибо вам. Я дуже вдячна за те, що мене запросили на це свято. Але я виконую таку почесну місію. Ви помітили, що відсутній наш головний гость, хазяїн нашого міста, Анатолій Славович Федорчук. Це не випадково. Саме сьогодні його запросив віце-прем'єр-міністр до себе на засідання, до Кабінету міністрів. Сьогодні розглядається питання децентралізації влади. І приємно, що саме наш міський голова відстоює інтереси простих українців і, звичайно, представників нашої громади міста Бориспіля. Тому випала така честь мені висловити подяку такій чарівній жінці. Зверніть на неї увагу. Красуня, тендітна,
Але ця жінка виконує у нашій громаді посильний подвиг. І дозвольте мені зачитати саме подяку міського голови. Подяка міського голови висловлюється Пилипчук Наталії Васильівні, керівнику зразкового художнього колективу хореографічного ансамблю «Грація» за багаторічну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток хореографічного мистецтва у місті Борисполі та з нагоди відзначення 15-ї річниці від дня створення хореографічного ансамблю «Грація». Підпис міський голова Анатолій Соловйович Федорчук. А від себе скажу, що це не просто так. Така, повторюсь, тендітна, красуня жінка. Але у нашій громаді вона створює шанс. Шанс доторкнутися до цієї грації, до цієї краси. І я хочу сьогодні подякувати не тільки їй, а й батькам, що ви використали цей шанс завдяки своїй мудрості і дали можливість дітям побачити, що в цьому світі не тільки є революції, не тільки є майдани, а є прекрасне майбутнє, а творите саме його ви. Дякую вам за підтримку цієї мужньої жінки. І, звичайно, приєднуюся до квітів Палестини. Я дуже вдячна саме послу, що він звернув увагу на такий хореографічний колектив і, звичайно, до вашого загального букету. Квіти від міського голови! Я думаю, що, может быть, вы меня знаете, но дети, по крайней мере, ваши знают меня точно. Меня зовут Алла. А вас как зовут? Красия! Не слышу. Красия! Хорошо. Я услышала. Я поздравляю вас с праздником необыкновенным, который вы 15 лет, ваш коллектив дарит всем. И городу. И городу Борисполю, и городу Киеве, всей Украине и всему миру. И очень рада сейчас для всех вас, ребят, для вашего руководителя передать вам конфетки. Вы любите конфеты? Да! Не, конфеты уйдут в Киев, наверное. Не любите конфеты? Любим! Не, я не слышу. Любим! Любите? Тогда... Тогда это конфетки для вас. Наталья Васильевна, получите всем деткам, всему коллективу. 100 человек насчитывает сегодня «Грация». Всем конфеты передадите, пожалуйста. Когда началось, вот перед тем нашим торжественной частью, было вот три как бы выступления таких. Первое выступление «Привитально». Как хорошо я помню, как рождался этот номер. Вот мы как раз должны были ехать в Палестину, и нам нужен был украинский какой-то танец, и Наталья Васильевна поставила необыкновенный танец, который сейчас пользуется успехом во всем мире. Это «Привитально». Когда я сейчас увидела «Калининку», которую мы готовили для Москвы, я тоже вспомнила эти прекрасные мгновения, когда увидела первый раз этот танец. Вальс «Фантазия» и все те танцы, которые вот еще будут, я их обожаю, люблю и вас люблю тоже. Мой сын дружит с многими ребятами, которые и девчатами, которые вот с нами путешествуют, много и ездят. Наталья Васильевна имеет очень много всяких наград разных от Министерства культуры, от нашего фонда, от Миского головы, но у нее сегодня появится модная награда. Міністерство молоді та спорту України нагороджує Пилипчук Наталію Васильівну за вагомий особистий внесок у створенні духовних цінностей, активну благодійницьку діяльність, пропаганду сімейних цінностей та здорового способу життя. Міністр молоді та спорту Дмитро Булатов. От нашого фонду.
фонда «Солнечных» хочу подарить вам тоже подарочек небольшой и прекрасную сумочку для настоящей женщины. Поздравляю, поздравляю вас всех. И пользуясь случаем, потому что мы давно не виделись, и я не была здесь в Борисполе, у меня еще есть две грамоты, которые наконец-то найдут сегодня своих героев. Грамота выдана Передерей Людмиле Леонидовне. Благословення за старанні труди на славу Святої Церкви. 2014 рік, місяць січень, 19-го числа в граді Києві митрополит Володимир нагороджує Людмилу Леонідівну. І, на жаль, нема Федорчука Анатолія Соловйовича, і я думаю, що Людмила Леонідівна теж йому передасть таке святе вітання. Дякую. І ще, шановні глядачі, оплески для наших почесних гостей. Для вас, шановні глядачі, справжня казкова історія у виконанні талановитих вихованців зразкового хореографічного колективу «Грація». Зустрічайте! В некотором царстві жив там зайчик, прийде до скол. Ну-ка, зайка, скоком боком перед нашим хороводом. Ну-ка, зайка, повернись, кого любиш, поклонись. От худого защитись, всем нам щастя принеси. Thank you.
Так, щось ви мало аплодуєте. Ну і ще гучніше. Ось так вже набагато краще. Деш, скажи, будь ласка, а ти мрієш повернутися у дитинство? Ой, дуже мрію. Як згадаю, свята, ігри. Ну просто дитинство безтурботне. Так, дійсно, дитинство – це щаслива пора. І я мрію, щоб у всіх дітей світу дитинство було казковим. Вітаємо на сцені щасливих і красивих діток. У їхньому виконанні танець «Музична скринька». Зустрічайте! Наші діти подорожують, знайомляться з культурою інших країн, з їхніми традиціями, звичаями і дарують своє мистецтво та вміння іншим. Приємно, коли інші країни аплодують стоячи нашому привітальному чи то джайву, чи то іншому танцю у виконанні наших дітей. Зустрічаємо на сцені танець в стилі ретро! It's so nice to have you back where you belong. You look and smell, darling, I can tell, darling. You're still glowing, you're still calling, you're still going strong. I feel the room swaying from the band. It's been one of our old favorite songs from way back when. So thank you.
It's so nice to have you back where you belong. You look and smell, darling, I can tell, darling. You're still growing, you're still growing, you're still going strong. I feel the room swaying, but the band's playing one of our old favorite songs from way back when. So take a breath, fellas, find an empty lap, fellas. Тепло, поринути в теплі краї, де завжди спекотно і віють бархани, допоможе наступний танець. Східні мотиви. Зустрічайте!
Загальноосвітній школі номер 8, а саме Гавазюк Людмилі Олексіївні, яка приютила наш колектив «Грація» у своїх стінах. Зараз на сцені учні 8-ї школи. Танцюють цей танець вперше. Зустрічайте танець «Російський сувенір». Русские матрешечки.
Америки. Але доки я про це тільки мрію, нас до справжнього Бродвею запрошує хореографічний колектив «Грація». Зустрічайте танець «Бродвей». Take my eyes off of you. Are you the way?
знайомляться з культурою нашої держави та інших держав, вчиться спілкуванню та манерам. У колективі відбувається безперервний процес виховання майбутнього покоління. Тож вітаємо на сцені справжніх панянок та гусарів. Зустрічайте! Солдаты с песней на парад. Может, 100, а может, даже 200 лет назад. Левый, правый, гренадеры, выщики, вера. Короче, ситуация достаточно стара. И стояли башни у обочин. Солдаты, знамена полков, полковник, царский государств, все равно в каком. Выбирали из гренадеры списанной красы, по модному на шопле закручены усы. И стояли башни у обочин, и солдаты дрались от четверти. И в каком столетии не живи, никуда не живи. И мат. С ними барышни делили тайны пополам. И косились гренадеры в сторону едва. На шлюпках от волнения дрожали кружева. We are, so let's resist.
Thank you.
концертну діяльність. Є переможцем міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів. Зразковому хореографічному колективу «Грація» аплодували глядачі різних країн світу, а саме Болгарії, Ізраїлю, Росії, Франції, Німеччини, Словакії, Польщі. І найбільшу кількість перемог та оплесків приніс колективу танець, який обожнюють всі діти. На сцені чарівний світ 50-х! Like peaches and cream. Give her two lips like roses and clover. And tell me that my lonesome nights are over. Sandman, I'm so alone. Don't have nobody to follow my own. Please turn on your magic beam. Mr. Sandman, bring me a dream. Грація, вітаємо оплесками!
Щоб стільки ж раз весна цвіла. Сьогодні щиро вам бажаємо здоров'я, щастя і тепла. Щоб шлях ваш був такий широкий, щоб мало було перешкод, щоб ювілей справляли соти, не знали ви тяжких турбот. Шановні діти, сьогодні ювілей у вас, тому кожен з вас отримає на згадку подарунок про сьогоднішнє свято. Шановні батьки, запрошую вас вручити кожному з діток подарунок на згадку. Святковий день, прийміть вітання і найщиріші побажання. Здоров'я, щастя і добра, наснаги, успіхів, тепла і повсякденно, повсякчас. В усій країні буде все гаразд. Шановні діти, а тепер давайте разом з усіма тричі прокричимо: вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
святкових концертах. Танцюйте, насолоджуйтесь, відпочивайте, адже рух – це життя, це енергія! До побачення, до нових зустрічей!